Пані Інна розповідає, зараз жінку, яка, за її словами, збирає біля будинку на щасливі 13А сміття, кілька днів не бачила, тому звалище не збільшується, але й не зникає. За її словами, ця сусідка збирає сміття і в своїй квартирі. Живу год і постійно, от це таке безобразие. Живу я тут рік, і постійно таке неподобство. Над нами на другому поверсі живуть сусіди, і вони все сміття зі сміттєвих баків приносять сюди і складають. Влітку це просто жах. Вікна відкрити не можна, не передати словами. Щури з тарганами бігають, мухи літають. Влітку взагалі неможливо спати, бо жінка пляшки здавлює та шумить. Вона тут і вдень, і вночі сидить. Ну, 5 років от так, така фішка проходить. То приберуть, то от, ну, це просто уника. Вон людині, вона собі убрала, полісадник зробила, убрала, а тут не можна, тому що крові, що таракани, що угодно, яка хоче, щоб така болячка кровопробіжить. Окна відкриті, яка хоче, щоб така прибіжить. Кореспонденти Суспільного спробували поспілкуватися з жінкою, яка складає сміття під вікнами будинку. Але на час зйомки двері її квартири ніхто не відчинив. Сусіди ж розповіли, неодноразово звертались до керуючої компанії «Місто для людей» та до Дніпровської районної адміністрації Запоріжжя. Але, за їхніми словами, там цим питанням не переймаються. Визивайте, то обращайтесь в к своїм місцевим дворникам. Казали звертатись до двірників, але вони бояться сина цієї жінки, тому що він постійно лізе в бійку. Останнім часом телефонували. Там або кидають слухавку, або зовсім не хочуть спілкуватися. Але заявки неодноразово приймали. Місто для людей не реагує, а ми нічого не можемо зробити. У керуючій компанії «Місто для людей» кореспондентам Суспільного розповіли, що 19 жовтня на щасливій 13А відбулася виїзна нарада за участі представників керуючої компанії, Дніпровської районної адміністрації та правоохоронців щодо санітарного стану прибудинкової території. Як пояснила жителька представникам комісії, вона збирає сміття, сортує його та здає до пункту прийому вторинної сировини. Будинок за щасливою 13А обслуговується в керуючій компанії за типовим договором. І в рамках цього договору включена така послуга, як прибирання прибудинкової території, це так зване бросове сміття і якісь гілочки, які впадають, прибирається прибудинкова територія, а також вологе підмітання раз на тиждень в під'їздах виконується. Але прибирання стихійного звалища, як такого, воно не входить в тариф. Тим не менш, двірники йшли на зустріч. З цього приводу виник конфлікт цієї осені, коли мешканців чергово попросили прибрати купу сміття, тому що вона якби не має там бути. Родич цієї мешканки напав на двірників, вчинив штовханину, погрожував, стверджував, що це його речі, вимагав, щоб їх не чіпали. Згідно з висновком комісії, яка працювала 19 жовтня, каже Валерія Ситник, жінка повинна була прибрати сміття до 1 листопада. Оскільки вона цього не зробила, працівники поліції або представники комісії, яка була 19 жовтня, можуть скласти адмінпротокол. Для цього жителі мають звернутися до Дніпровської районної адміністрації, повідомили там Суспільному. Олена Черкун, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.